Як роботи допомагають американцям у сільському господарстві? Скільки коштує найдорожче вино у світі? Та чи здатен штучний інтелект творити? Про це та інше в нашому огляді. У Сполучених Штатах створили роботів, які вміють збирати полуницю. Свій винахід фахівці з Центру сільськогосподарських досліджень штату Флорида назвали «Ягода». Він оснащений камерами високої якості для пошуку полуниці, комп'ютерами для її розпізнавання та 16 ефекторами, за допомогою яких робот може зірвати ягоду і донести до кошика. Працює апарат від дизельного двигуна і здатен збирати ягоди одразу з 8 грядок. Інший штучний інтелект прийшов на допомогу ботанічному саду на Гаваях. Дрон знайшов зниклий вид рідкісної рослини. Вона має яскраво-жовті квіти, які згодом стають пурпурово-червоними. Останню рослину бачили 10 років тому, тож вважали, що вона вимерла. Для її пошуку фахівці запустили безпілотник у важкодоступну для людини долину Калалау. Квіти вдалося знайти у її найвіддаленішому куточку. У нічному небі над Сполученими Штатами пролетів великий білосніжний метеор. Американці стверджують, що небесне тіло світилося та залишало яскравий синьо-зелений слід. Тисячі людей уже поділилися незвичним явищем у соціальних мережах. У НАСА дивне космічне тіло класифікували як болід або ж як суперболід та зазначили, за яскравістю він перевершив навіть Венеру. Пляшка вина за 40 тисяч доларів. Угорський винороб Золтан Ковач вирішив відродити знамениту королівську марку вина для високопоставлених осіб та багатіїв. Йдеться про напій із благородною пліснявою, яку викликає особливий грибок виду ботритіс. Золтан стверджує, що ним насолоджувався сам французький король сонця Людовік XIV, тож 40 тисяч – належна ціна за раритет. У лондонському зоопарку почалося великоднє полювання на яйця. Робітники звіринців вигадали для тварин цікаву розвагу. Крашанки та писанки з їжею ховають у важкодоступних місцях, підвішують на деревах чи натяжних канатах. Якщо мешканцю зоопарку вдасться дістати яєчко, на нього чекає сюрприз улюблений смаколик. А в Болівії на честь Великодня створюють величезні піщані барельєфи та скульптури за біблійними сюжетами. Протягом страсного тижня піщані схили Оруро перетворюються на художнє полотно, на якому розгортаються знамениті сцени з життя Ісуса Христа, народження у хліву, поклоніння маляці звірів та навіть величезний божественний лик. Традиції створення піщаних барельєфів уже 15 років. Таким чином художники прагнуть привернути увагу до біблійних історій. Штучний інтелект здатний творити. Гонконгський винахідник розробив робота, який вміє малювати картини. У його алгоритмі запрограмована випадковість, тож ніхто не знає, що саме робот намалює наступного разу. Творить механічний художник у стилі традиційного китайського пейзажу – чорнилом на папері. На одну роботу апарат витрачає щонайменше 50 годин. Помилуватися шедеврами штучного інтелекту можна в лондонській галереї та навіть купити їх за 13 тисяч доларів.